Недоброзичливців у нашому світові вистачало завжди і в усі часи. Заздрять, вставляючи палки у колеса, не лише простим людям. Брудно пліткують, виявляється, навіть про навчальні заклади. Для дуже багатьох у Бердичеві стане справжнім відкриттям той факт, що у місті ведеться кампанія з очорнення коледжу, котрий давно завоював непохитний авторитет в усій країні, як серед молоді, так і серед вищих навчальних закладів та потенційних роботодавців. Мова йде про Бердичівський коледж промисловості, економіки та права. Хочете вступати до БКПЕП? Що ж, справа ваша. Якщо вас влаштовує освіта на рівні профтехучилища, то будь ласка. Щось подібне нерідко чують потенційні абітурієнти від численних доброхотів. Є багато таких, скажімо, керівників, викладачів, які кажуть, що от ви поступаєте в ПТУ, нічого не буде. Я розумію тих людей, які сьогодні не хочуть відпускати наших випускників, які не хочуть, це переднавантаження, це їхня зарплата. Ну, є таке поняття в житті, як є етика педагогічна і професіональна. Директор коледжу, відмінник освіти України, володар численних почесних грамот, починаючи від Кабміну та Міносвіти до облдержадміністрації та виконавчого комітету та міської ради Бердичева, професор Володимир Ольшевський разом зі своєю командою на подібні закиди воліють реагувати щоденною роботою з покращення якості освіти. Ну і, звісно, фактами. А вони, серед іншого, наступні. 9 спеціальностей, за якими випускають студентів БКПЕП, денне та заочне відділення та відділення післядипломної освіти, потужний викладацький склад, комп'ютерні курси, а також право вступу випускників закладу до державних вишів 4-го рівня акредитації за співбесідою, без сертифікатів, за скороченим терміном навчання. Ми сьогодні вирішили таке питання, що із державними навчальними закладами наші випускники поступають на другий, на третій курс, на денну форму навчання, на третій, на четвертий курс, на заочну форму навчання. Але разом з тим ми сьогодні рішаємо із Київським університетом права, з Київським державним університетом будівництва і архітектури, з Київським університетом холода, що ми на нашій базі наступного року будемо готувати бакалаврів і спеціалістів. Навряд чи у когось із керівників вітчизняних коледжів є у планах спуститися до рівня профтехосвіти, припускає Володимир Ольшевський. Меншою мірою він плідно працює над втіленням у життя ідей абсолютно іншого характеру. Ми зробимо вищий навчальний заклад 3-4 рівня. На слідуючий рік ми будемо готувати бакалаврів по 4 спеціальностях. І по одній спеціальності будемо готувати спеціалістів. Будуть викладати наші магістри, наші вчені, і будуть викладати вчені, професора університетів, державних університетів. Головним своїм завданням педагоги коледжу промисловості, економіки та права вбачають не лише дати студентові певний обсяг знань. Зі стін їхнього закладу має вийти компетентна особистість – професіонал. Для цього, розповідають, у коледжі роблять усе можливе. На базі нашого коледжу створено і працює товариство, науково-дослідницьке товариство «СПУДЕІ». Воно почало працювати в цьому році. Крім цього, вже протягом 3 років працює дебат-клуб «Тріумф». Студенти не тільки грають між собою, а студенти приймають участь і у всеукраїнських заходах. Зокрема, на базі юридичного факультету було проведено всеукраїнський захід, де участь приймали студенти нашого дебат-клубу. Результатом діяльності формування компетентної особистості стала участь наших студентів у конференціях, перш за все, всеукраїнського рівня. Одним із таких заходів стала науково-практична конференція, влаштована Столичним університетом транспорту у Житомирі. Учасниками її стали вітчизняні професори, кандидати наук, аспіранти та єдина делегація, до складу котрої увійшли студенти – представники Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права. Вони примудрилися не лише виступити на рівні з досвідченими фахівцями, а й стати кращими за результатами проведення конференції. Наш студент Ілля Далекий спромігся вибороти право на поїздку до Києва.
Разом із викладачем Іриною Розвадовською він дослідив тему зайнятості населення у Бердичеві та порівняв її із загальноукраїнською тенденцією. Якщо говорити про ситуацію із безробіттям у нас у місті Бердичеві, вона є типовою, абсолютно типовою такою, як і в Україні. Якщо порівнювати за структурою, за віковою структурою, найбільша частка безробітних – це люди двох категорій. Це молодь відразу після закінчення навчальних закладів, і це пояснюється тим, що потенційний роботодавець хоче бачити свого працівника з певним досвідом роботи. А молодь, яка закінчує навчальні заклади, практичного досвіду роботи не має. І друга категорія – це особи віком старше 45, а ще гірше, якщо 50 років. Це теж можна пояснити тим, що роботодавці хочуть бачити майбутнього свого робітника одночасно молодим, але при цьому з досвідом роботи. У прийомі на роботу місцеві роботодавці надають перевагу чоловікам, остерігаючись декретних відпусток, лікарняних, біганини до дитсадків, дослідили бердичевляни. Влаштуватися на роботу куди більше шансів у того, хто має вищу освіту. І ще одне – безробіття найчастіше виникає при зміні роботи. Відповідно, на основі цього ми також проаналізували відтік робочої сили з нашого міста. В основному він відбувається зараз. Напрямок, скажімо так, змінився. Якщо раніше це був далекий закордон, пізніше це була Росія, то на сьогоднішній день основна частина трудових ресурсів із нашого міста виїжджає до Києва. Ось. І на основі цього ми розробили такі невеличкі рекомендації, як поліпшити дану ситуацію в нашому місті. Участь у студіях та Тріумфові наблизила її роботу до наукових стандартів, а їй самій додала впевненості та вміння, розповідає Юлія Коломієць. За тему виступу студентка обрала геноцид бердичівських євреїв під час Великої Вітчизняної. Я розповідала в своїй роботі, які саме дії чинилися проти єврейського населення. Це і те, як їх розстрілювали на території Райгородецького шосе, це як з них знущалися на території Бердичівського шкіряного заводу, коли їх живцем кидали в дубильну речовину, і начебто вони як жартом говорили, що вони дублять єврейську шкіру. Також до тих питань, які мені задали, один з викладачів мені задав питання: чи знаєш ти, яка доля українського народу? Я відповіла, що доля українського народу в фашистських планах була такою, що частина населення перетворювалася на рабів, тобто на тих, хто буде обслуговувати і буде обслуговувати німецьке населення, а частина була розстріляна і знищена. Результат уже участі – це перш за все діяльність, як я вже сказала, нашого наукового товариства студентського, яке має три підрозділи. Це краєзнавчий, який очолює Марковський Броніслав Володимирович, це історико-географічний, який очолює Ірина Трохимівна Розвадовська, і лінгвістичних дисциплін, але сьогодні вони в нас не представлені тут, але вони займають певну нішу, причому досить таки ефективну нішу. Тому ця наша діяльність, вона, по-перше, є результативною, і ми її далі будемо продовжувати. До рівня всеукраїнського дійшла у своїх знаннях з математики ще одна студентка БКПЕП – Марина Вдовиченко. Для того, аби потрапити до Києва, дівчині довелося довести своє право на перемогу спочатку у себе в закладі, а потім у Житомирі. Завдання були на тему тих, які ми розглядали в коледжі. Тобто це і тригонометрія, це і логічне завдання, і похідні, різні були завдання. Але саме цікаве, що того, що ми не розглядали в коледжі, це логічне завдання, аналогічне мислення. Все-таки це єдине завдання, якому я була на 100% впевнена, що я його зробила. А можеш, як воно? Як завдання? Звучить, да. Так, звичайно. Це яке число більше? 55 в степені 99 чи 99 факторіал? Факторіал – це означає 1 помножити на 2, помножити на 3 і помножити на 99.
Залізний підприємець. Таку назву має міжнародний чемпіонат з ділової гри. Вирішивши допомогти знайти застосування у реальному житті найсучаснішим інноваційним технологіям, група студентів Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права навіть і не припускала, наскільки далеко зайде у цій царині. Почали з відбіркового етапу, що відбувся у Житомирі. Нам дали технологію, технологія весьма обширна. То есть система, которая отслеживает поведение сущности в интернете. И куда эту технологию можно было бы применить? Мы придумали туристическое агентство, которое могло отслеживать, куда вы ездите, ваши предпочтения в том или ином транспорте, пищу, которую вы любите, куда вы хотите сходить, где вы хотите жить. И в итоге оно вам выдавало лучше для вас, автоматизированно выдавало лучше для вас вариант вашего путешествия. И на фоне остальных идей наша идея показалась очень интересной, хоть и трудно реализовываемой, потому что проблема действительно есть, как нам сказали. Далі був півфінал. У столиці України зібралися представники 15 регіонів. Вимога та сама – допомогти представникам бізнесу зробити ту чи іншу інновацію реальною, прибутковою та, власне, потрібною. Технологія була цікавіша, це було Google Glasses, нашумівши зараз устройство, яке буде, наверняка, скоро буде на ринках України. И спрашивали, куда бы мы применили эту технологию. Ну, мы брали не столько оригинальностью, сколько практичностью. Все наши идеи можно было легко реализовать буквально за 3-4 месяца и уже получить реальные деньги. И мы предложили ввести эти Google Glasses в музеи. То есть, чтобы человеку было легче просматривать экспонаты музейные, получать новые знания и вообще расширять свой кругозор. Ідея втілення системи Google Glass у музейну діяльність настільки сподобалася суддям, що відправили вони бердичівлян аж до Москви. Так всеукраїнський рівень плавно перетік у міжнародний. Уровень в Москве, конечно, высокий, очень сложен, конкуренция была жесткая. Все люди были намного старше нас, с опытом, с высшим образованием, в основном все представлялись от высшей. И, естественно, мы чувствовали себя немного неловко, мы были самыми молодыми участниками, по сути. Ну, мне кажется, что наша идея была неплоха. Суть технологии состояла в том, чтобы прикреплять датчики к разнообразным приборам, к дверям, ко всему, к вашему в доме, чтобы вы могли удаленно управлять домом, проверять его. Но сам разработчик технологии попросил не отталкиваться именно от этой идеи, а придумать что-то новое. То есть уйти от дома и думать что-то новое. И мне кажется, что наша идея заслуживала внимания, но, видимо, жюри посчитало иначе. Наша идея полагалась в том, что прикреплять датчики на туриста, который хочет заниматься туризмом или даже экстремальным туризмом, и постоянно мониторить его здоровье, чтобы мы знали, как он себя чувствует. Тем более, все продукты были ориентированы на российский рынок, а в России вышел закон про страхование жизни туристов, и постоянный контроль за их здоровьем. То есть гид обязан каждые 4 часа звонить и оповещать о здоровье туриста. Это, естественно, было сложно для туристических агентств, поэтому мы подумали, что мы привлечем внимание. Ось вже 110 років Бердичівський коледж промисловості, економіки та права випускає у доросле життя ось таку молодь, зацікавлену у саморозвитку, вдосконаленні, здобутті успішності та бажаючу бути потрібною суспільству. І поки хтось намагається стверджувати протилежне, колектив закладу не припиняє прищеплювати студентству розуміння цінності знань та якісної освіти.